В ефірі випуск новин на ЮА Житомир, студія Назарій Томчук. Вітаю. Новоград-Волинська прокуратура розслідує факти незаконного позбавлення волі підопічних Довбиського психоневрологічного інтернату та розпочала кримінальне провадження. Про це нам розповіла Тетяна Гоша. Також ми зв'язались з директором інтернату Віктором Карпінським. Зокрема, 16 осіб підопічних психоневрологічного інтернату перебувають у корпусі, де загратовані не лише вікна, а й на дверях встановлені металеві грати із замками, що обмежує та унеможливлює їх вільне пересування у приміщенні. Таким чином, хворі фактично перебувають у нелюдських умовах, незаконно позбавлені волі та не мають можливості самостійно залишити цей корпус. І в нас є відділення із спостережним наглядом, тобто закрите відділення, які не мають свободи пересування по селищу Довбищ. Там знаходились ті, що скоїли злочини, тюремщики, які після тюрми. В зв'язку з тим, що прокуратура вимагає, що це є порушення прав людей, а там є і дієздатні. Я був в області, у директора департаменту, ходили це. Якщо це є порушення, і керівник в цьому винний, я кажу, ми все зробимо для того, щоб його не було. Але це несе безпеку для тих, хто знаходиться. Бо наш будинок-інтернат знаходиться в посілку Довбищ, всередині населеного пункту. Якщо у них свободний виход, вони будуть нести загрозу дітям, жінкам, жителям селища. Є положення про Довбиський психоневрологічний, в якому написано, що є три режими нагляду. Постільний, тобто лежачий, вільний і спостережний. Вони відносились до спостережного. Якщо в спостережному заключається в тому, що не можна, щоб вони знаходилися у граничній свободі, значить я не бачу іншого виходу, як познімати ті грати і це, і дати їм свободу виходу. Мова йде про те, що всередині корпусу є загратовані з коридору у їдальню двері. Ми говоримо про пересування у корпусі, не у всьому психоневрологічному інтернаті і не зовнішні двері. Деталі дивіться у вечірніх випусках. Корольовський районний суд зробив перерву до 14.30 у справі житомирського блогера Василя Муравицького. Чергове засідання розпочалось об 11.30. У залі знаходились близько 30 слухачів. Під час перерви сталася бійка, охорони та поліції у залі не було. Нагадаємо, 27 червня блогеру змінили запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт на 2 місяці. Його звинувачують в тому, що з 2014 року на замовлення керівництва пропагандистських державних російських інформагентств створює в тенденційні публікації тематику та бажаний зміст матеріалів він отримував поштою або на месенджер. Відкрите кримінальне провадження за фактом державної зради, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, поєднане з розпалюванням національної ворожнечі. Більш детальніше дивіться у наступних випусках новин. Працівники комунального підприємства «Міст Світло» почали роботи з відновлення роботи світлофора на перехресті вулиць Небесної Сотні. Зараз працівники прокладають нові мережі та готуються встановлювати плати керування. На днях ми поставили нову шафу. Але без плат керування. Плати керування зараз знаходяться в лабораторії на тестуванні. Вони вже сутки протестувалися. Бригада зараз дотягує нові контрольні кабелі. І просто ця шафа дасть можливість контролювати кожен світодіодний модуль. Сьогодні вечором світлофор має запрацювати. Директор підприємства «Міст Світло» Олег Бійчук точної суми, оскільки обійшовся ремонт світлофора, не сказав, оскільки частина деталей вже були у них на підприємстві. Натомість 19 вересня Юрій Гайдученко розповів, що повністю нове обладнання може коштувати близько 100 тисяч гривень. Нагадаємо, що 18 вересня на перехресті Небесної Сотні та Грушевського невідомі зламали будку управління світлофором та викрали звідти плати керування. З того часу світлофор не працював.
Це все на цю годину. Наступний підсумковий випуск дивіться о 17-й, перепрошую. Також слухайте наші новини на хвилях обласного радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та 17.50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Фейсбуці та офіційному сайті. Далі – інформація від синоптиків. Сьогодні у Житомирі та області передбачається мінлива хмарність із проясненнями. Без опадів, вітер західний – 2-5 метрів за секунду. Температура повітря в день становитиме 15-19 градусів тепла. Побачимось!